прямому ефірі новини в студії Тетяна Мандель. Доброго ранку. Суд у справі ДТП, внаслідок якої померла 15-річна школярка в селі Нижнє Солотвино на Ужгородщині, відбудеться 30 січня. Таке рішення ухвалили під час підготовчого засідання в Ужгородському міськрайонному суді 9 січня. Олександр Курта розкаже детальніше. На підготовчому засіданні суду присутні родичі, друзі та знайомі 15-річної дівчинки, яку 17 вересня на смерть збили у селі Нижнє Солотвино. Адвокат обвинуваченого просить суддю проводити розгляд справи у закритому судовому засіданні, оскільки розглядатимуть питання стану здоров'я обвинуваченого. Прокурор Олександр Андрейшин та адвокат Євгенія Сілкина-Яцко вважають, що підстав для цього немає. Є значний громадський інтерес до цієї справи, тому вважаю, що ті подробиці, які можуть стосовно здоров'я прозвучати, не носять такого характеру, щоб справа була така. У підсумку головуючий суддя Андрій Іванов приймає рішення 30 січня здійснювати відкрите судове засідання. Фактично підготовче судове засідання було призначено до судового розгляду на 30 січня 14 годину. І фактично справа буде проводитися у відкритому режимі, тобто будь-хто може бути присутній на судовому засіданні. Адвокат та обвинувачений опісля підготовчого засідання відмовилися від коментарів журналістам. Мама 15-річної школярки Марія Синяк каже, задоволена рішенням суду щодо відкритого засідання. Що люди будуть в курсі, що не буде ніяких таємниць від людей, що не буде ніяких лишніх таких движень, які можуть потім нашкодити тому рішенню, яке ми би хотіли, щоб було прийнято. Я дуже сподіваюся, що все-таки він відповість по закону. Також Марія Синяк отримала кошти як відшкодування. Відшкодування надав підсудний, проте не було такої вимоги у мами, що вона не заперечує проти призначення покарання, не пов'язаного з позбавленням волі. Батьки мають щодо цих коштів наміри, я можу це сказати, перерахувати ці кошти важкохворим дітям. Колядники зі Словаччини виступили в атріумі Закарпатської облдержадміністрації 9 січня. Приїхали діти з Пряшівського краю. Вони виконали колядки та показали різдвяну виставу. Детальніше в сюжеті. Під супровід акордеону та бубонців словацькі гості виконують колядки. Між колядками глядачам показують виставу про народження Ісуса Христа. Діти виконують ролі Божої Матері, пастухів та ангелів. У мене роль ангела. Я маю трубу, в яку я дую. Ангельську шапку. Вона була на голові. Та подарунок. Я пастух, який був скупим, але в кінці подарував Ісусику трьох овечок та три глечики молока. Ця палиця для того, аби вибивати ритм колядки та дзвеніти. Виконали діти словацькі народні колядки та одну українську. Дивна є новина, розповіла педагог колективу Юліана Мікітова. Много колядок, тільки аси. У нас багато колядок, аж на півгодини. Всього в колективі 70 дітей, але тут сьогодні лише 25. Через погоду не змогли взяти із собою всіх дітей. За словами Юліани Мікітової, словацькі колядники відвідали Закарпаття ввосьме. Після коляди діти отримали подарунки. Цим завершуємо. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині. На все добре.